Иисуса, милость наша, мольбы покорно наши несем, хоть мы и бедны, грешны, однако, широко мы честь отдаем, не выпускай же ты из ласки нас, будь поратунком у кожный час сердца Иисуса, найбольший скарб наш, будь милосердный для грешных нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Сьогодні переживаємо першу п'ятницю місяця, коли особливим чином ушановуємо серце Єсуса, повне милосердності, і хочемо у кожну хвилину нашого життя отказувати Пану Єсусу і дякувати вельми простими словами. Єсу, довіряю Тобі. В эту святую душу, оглядаю по всіх інтенціях, які були прочитані, просячи, щоб всім сповнилася святая Божия воля. А у літургії вспоминаємо святого Францишка Ксавария, святого Есенія. Просимо, щоб ми так само були добрими апостолами, які несемо Христа во весь світ. Перепросим Бога за наши грехи, как мы водно могли скласти в эту наисвятейшую отряду. Пане, Ты пославный, оздоровить скрушенных сердца, zmiłuj над нами, Zmiłuj над нами. Христе, Ты пришел, покликать грешников, zmiłuj над нами, Zmiłuj над нами. Пане, Ты сидишь пророчайца, как заступаться за нас, zmiłuj над нами, Zmiłuj над нами. Нехай zmiłuje над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Молимся. Боже, збавлення всіх людей, дякуючи місіонерській дійності святого братішка Ксаварія, Ти привел до святла Євангелія шматликі народи, наделил всіх вірників такою же отданностью, справі свідчення віри, как святый костел неспільно пожирався во всім світі, про Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владает, у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Аминь. Читання книги пророка Ісаї. Гэта каже Пан Бог. Ці ж в хуткім часі не настане рівень сада, і ті не будуть лишить садом лесу. І у той день глухие почують слово книги, і очі сляпых з темры из зроку будуть бачить, і радость покорливых повеличится у Пана, і бедные будут тешиться у святым Израиля, бо не буде больш крыўдзителя, і насмешник зникне, и пропадут все, кто имкнется до несправедливости, кто в словах осуждает человека, и на того, кто судится в браме, ставить пастку, угодить справедливого замешания. Тому Пан, який откупив Авраама, так каже дому Якуба, тепер Якуб не буде осоромлений, і обличчя його навишне зберіє, бо коли убачить дітей своїх,
справы рук моих, то будет свято шановать имя мое, и свято шановать будет святого Якубова. Его Израиля будут бояться, и той, хто блукає духом, набудь зрозуміння, і хто наракає, отримає наставлення. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Мое светло и мое соление, Пан моє святло і моє спасіння. мое светло и мое соление, кого ж мне бояться, плохого життя моего, кого ж мне полохаться. Пан моє святло і моє спасіння. Одного я прошу Пана, и только этого жадаю, как жить мне Пана во все дни життя моего, как созрать хараство Пана и наведывать Его святыню. Пан моє святло і моє спасіння. Верю, что бачу, да приму Пана Україні живих. Сподівайся на Пана, будь мужним, нехай мацується серце твоє. Сподівайся на Пана. Пан моє святло і моє спасіння. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прийди наш Пан, мука великая, и осветить почет своих слухов. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Матфея. Слава Тобі, Пане. У той час, коли Єсус одиходив оттуль, ішли за ним двоє сліпих, які кричали: «Змилуйся над нами, Сине Давида!» І коли він прийшов в дом, сліпі подошли до його і каже їм Єсус: «Ці вірите, що я можу зробити це?» І вони кажуть йому: «Так, Пане». Тоді він докранувся до очей їхніх і сказав: «Нехай станеться вам поводле віри вашої». І відкрилися їх очі, і Єсус сурово наказав їм: «Глядите, как ніхто не довідався». А вони, коли вийшли, обвістили про його по всій той землі. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Коли почув такі слова, то що Пан Ісус з'являється найлепшим, можна так сказати, професіоналом у справах сердечних, бо у справах в сенсі таких духовних. Ведаємо, чого ми найбільше потребуємо, ведаємо, що потрібно нашому серцю, щоб передусім супокоїти. Але сьогодні бачимо Єсуса трошки в іншій справі. Побачимо Єсуса, яким робить великий цуд у житті гэтих
двоїх сляпих людей, дає їм посяг, вельми необходне, как глядеть. І видите, переживаючи гэтую першую частку Адвента, коли мы приготавливаемся праз такие свои постановы, праз ахвяры, праз разважение над Словом Божьим до повторного прийстя Иисуса Христа, то хочем чи не хочем и верим в это, то мы приготавливаемся до того, что мы убачим Иисуса Христа таким, який Он есть. Ну, якби так, як представився святої сестри Ковстині. На то ми ще такого не бачили, коли бачили, то вже, можна сказати, святые. Але чекаємо гэтага моменту. І навіть сьогодні пророк Ісая про це говорить наступними словами. І очі сляпих з темри і змроку будуть бачити. Але гэтай вялікай ласки сьогодні так само досягнули гэтых двоє сляпих людей. Але каб гэта адбылося, яны павінны былі спомніць одну вельмі простую рэч, аб якой запытаўся сёння Jesús. Ці верыце, што я магу зрабіць гэты цуд? І што адказалі яны: так, Пане, мы верым, што так станецца. І Jesús сказаў: няхай станецца вам паводле веры вашай. І так ёсць. Мы верим, што спаткаемся з Паном Богом твар в твар, с таким, яким Он есть. Спознаем Его милосердность, справедливость, могутность. Чекаем этого моменту. Але так само, ідучи праз наше життя, бо бачимо Його тільки у Харистії, і то дякуючи вірі. Ми повинні просити Пана Бога і довіряти Йому у кожен момент нашого життя. Довіряти, коли якась приходить тяжкая ситуация, доверять, коли переживаем якийсь кризис, доверять, коли маем кризис с нашей верой, доверять и имкнуться. Як это проверять, это наш довер, чим сопровождает Иисусу веры? Это як я постоянно опинаюсь в такой ситуации, як іду в парикмахерську, не хвалюся, що я влюбився, я прическу зробив. Але завсёды, як сядаю, скажу, як треба постригчи, і потім роблю один такий простий реч. Знімаю окуляри. І потім, як доходить до моєї чолочки, то завсёды мене спрашивают: а вам может быть столько? А я говорю: не поверите, я не вижу. Там уже зробиться так будет. И вот таким довер проявляется. Ну, конечно, посмеются завсёды, я тоже посмеюсь, таки прошу ко мне на лысо. Але гэта такі просты давер, калі мы хоць Jesúsa і не бачым, у такім, так як бачила, наприклад, святая сестра Фаустина, так як бачаць усі святыя, так як бачили Jesúsa апостолы, але ми йому довіряємо і просимо, каб Ён був нашим святлом, як сьогодні пригожа говорили у псальмі: «Пан моє святло і моє спокійне». І нехай кожен з нас іде за цим святлом. І нехай Єсус, який має велику моць, збавить нас і уведе у рай. Про заступництво святого Францишка Ксаверия Святора доверим Богу в молитве потребы усіх людей. Молимся за усіх християнов, как они своей молитвой и офярами поддерживали миссийную справу во всем свете. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как Он за благою и разважливостью протягнул справу своих попередников на столице Петра. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся в шматликих миссийных покликаниях, как добрая новина дошла до всех культуров и традиций, и одна во все народы. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся во всех интенциях, які ми доручаємо Божій милосердності, как Бог глянув на эти просьбы и звітувався. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут присутних, как мы отчували отказность за миссийную справу Престола.
Тебе просим, Вислухай нас, Пане. выслухай, Боже, и про заступництво святого Францишка Ксаверия, побуди мессийный запал у наших сердца, прос Христа Пана нашего. Аминь. Єзу, мой Єзу, щодня я молюся Тобі, Ти даєш мені Духа Святого, славлю Тебе. Єзу, мой Єзу, щодня я молюся Тобі, Ти даєш мені Духа Святого, славлю Тебе. Єзу, мой Єзу, щодня я молюся Тобі, Ти даєш мені Духа Святого, славлю Тебе. Молитесь, браты и сестры, да мою и вашу вяру, принял Бога и Отец Всемогутнего. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Боже, благодарю всех народов, прими дары принесенные Тебе в день вспомину святого Францишка, яки жадаючи збавлення всіх людей, вирушив у далекі країни. Дозволь нам своими учинками свідчить об Євангелії і мкнуться до Тебе разом з нашими братами і сестрами у віри. Прос Христа Пана нашого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узнощим их до мрака. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Мы з радасцю аддаем пашану святому Францішку, якога Ты даў як адданага пастора для Твайго народа. Прыкладам яго жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва туляеш нас Твоей опекой. Таму за ёнамі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна вышина, благословенный Той, кто приводит все имя Пана, осанна вышина. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Тому просим Тебя, освяти Ты дары красою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и крывёю нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи ламал и раздавал своим учням кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта есть тело Мое, якое за вас будзе выдано». Подобным чином на вечерю взял келих, знов Тебе подяку складаючи, подав своим учням кажучи: «Берите и пейте з яго ўсе, бо гэта есть келих крыві Маёй, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, для отпущения грехов. Это чините на мою память».
Это великая таємниця віри. Объезжаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прища в хвале. Вспоминаючи смерть із мертвих повстання Твоєго Сина, оферуємо Тобі, Пане, хліб життя і хліб збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними, стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, об усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали его у любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Юзефом и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які посмотрел надійного воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з этого світу, и дозволь ему бачить святло обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічно. У єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее праведным, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и усіми святыми, які спрадвеку подавалися Тебе, как зимні мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Про Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, прозу все веки вечные. Аминь. Бог так полюбил нас, что спаслал нам своего Сына. Тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего каждодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноваты наши, и не уводь нас в искусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всего злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавця нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодатство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не заважай на грехи наши, але навел престола Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ранку Божий, який вяриш на себе, грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який вяриш на себе, грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який вяриш на себе, грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий. Вось Ты выбираешь на себе грехи свету, благословенная, покликанная на вечеру любовью. Пане, я не могу, какой Ты пришел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Дайте небесы, росы з вышиняв, хмары спошлите, Бога Мессию, гнев справедливый, узрывай свой горестя, благоволилась, подаваться Божья, дайте небесы, росы з вышиняв, хмары спошлите, Бога Мессию, грех нас не вешил, и все люди разом прозвался свету, нивы у проказе, дайте небесы, росы з вышиняв, хмары спошлите, Бога Мессию, глянь на тяжкие наших сердцев раны, дай нам того, кто має быть посланный, дайте небесы, росы з вышиняв, хмары спошлите, Бога Мессию, люду сутешься, ты забудь недолю, спутав греховных, выйдешь ты на волю. Молимся. Добрий Боже, нехай гэтый сакрамент забавить у наших серцях, а у нелюбові, яким гарив святий Францишек, жадаючи збавлення душам, как мы завсёды были верные нашему христианскому покликанню и отрымали с нагороду обещанную рупливым працовникам Твоего виноградника, праз Христа Пана нашего. Аминь. Святая Хаймона Михайле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа, покорно просим, нехай його знищить сам Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и ниже злых духов, якие на слугу душ снуют по свете. Аминь. Подавай святейшая, Острия, веди нас в небесный храм, тревожась муцы нас ворожия, успомаши нам, дай силу нам, один Троицы, Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш явный, благодарство свое прими. Аминь. Боский Спанца, верим, что Ты присутничаешь у наисвятейшем сакраменте реально и правдиво. О добрий Єсу, ми приходимо до Тебе, як той юнак з Євангелія, який, почувши про Тебе, знайшов Тебе і спитався,
Наставник добрый, что мне робить, каб атрымаць жыццё вечнае? Напэўна, я меў сумненне, адчуваў неспакой, та і таму прыйшоў да цябе. І мы прыходзім да цябе, каб атрымаць дапамогу і параду. Пане, так часта мы не умеем трапіць да цябе, не умеем зразумець твайго добра, твоей святости. Поглинаюць нас абавязки, праца і забавы. Шукаем у іх радасці і задавальнення, але толькі ти з'являєшся сапраўды добрым і можеш одарить нас повнотою радості і щастя. О Єзу, вчини, каб ми були з'єднані з Тобою. Нехай наша праця буде так виконана, каб ми могли її хвірувати Тобі. Нехай наші забави будуть такими, каб Ти мог бути разом з нами. Навчи нас розмовляти з Тобою. Нехай гэта будзе натуральным імкненнем наших душаў, захопленых Твоей святостью и величием. А тое, что у нас древнее, кожное проявление пыхи и эгоизму, нехай зникне и перестанет отрывать нас от Тебе. Учини, как мы, поєднавшись с Тобою, становились лепшими и что раз больше годными Твоего сябровства. Кирия Лейсон. Христе Лейсон, Кирия Лейсон. Христе, почуй нас. Христе, выслухай нас. Отче с неба Божия, Змилуйся над нами. Сын Откупитель света Божия, Змилуйся над нами. Духу Святый Божий, Змилуйся над нами. Святая Тройца Едина Божия, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, Сына и Царства Вечного, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, Богородной Девы Матери, Духом Святым створено, Змилуйся над нами. Серце Иисуса со Словом Божьим словно з'єднаним, Змилуйся над нами. Серце Иисуса безмежно величим, Змилуйся над нами. Серце Иисуса святыня Бога, Змилуйся над нами. Серце Иисуса сядіба найвищейшого, Змилуйся над нами. Серце Иисуса в Доме Божий брама неба, Змилуйся над нами. Серце Иисуса полевнейшее вогнище милости, Змилуйся над нами. Серце Иисуса справедливости и любови скарбница, Змилуйся над нами. Серце Иисуса доброты и любови полная, Змилуйся над нами. Серце Иисуса усіх цнотов глубиня бездонная, Змилуйся над нами. Серце Иисуса усялякой хвалы наидостойнейшее, Змилуйся над нами. Серце Иисуса володар и з'єднання усіх серців, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, у яким усе скарби мудрості і вмілості, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, у яким уся повнота Божства, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, уподобання Отця Небесного, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, з повноти якого ми всі отримали, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, прага вічних вишинів, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, церкливої і великої милосердості, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, щодре для усіх, хто до Тебе звертається, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, криниця життя і святості, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, умилостивлення за грехи наші, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, наповнене зневагами, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, злочинствами нашими змучене, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, послухняне аж до смерті, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, дідей пробитає, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, криниця усілякого сутішення, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, життю і воскрешення наше, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, супокой і поєднання наше, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, живая хвяра за грехи наші, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, збавлення тих, хто на Тебе сподіється, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, надія тих, хто в Тобі помирає, Змилуйся над нами. Серце Иисуса, радість усіх святих, Змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Вислухай нас, Пане.
Батько Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Єсу тихий, покорне серця, Учини серце наше, до Твоего подобными. молимся, всемогутный, вечный Боже, глядь на сердце на милейшего Сына Своего, на хвалу Яхве воинства, дай Тебе за нас грешные. Смилуйся над теми, кто просит с Твоей милосердности, и даруй Ему имя Сына Своего, Иисуса Христа, який с Тобой живи и владает с нами веки вечные. Аминь. Пане Иисус, мы, собранные в этой святыне, хотим поклониться Твоему наисвятейшему сердцу, полному безмежной любови, усведомляючи свою неудячность и то, что зневажили Твою любовь, хотим перепросить Тебе за наши грехи, повторяючи: даруй, Пане, даруй народу Твоему, бо навеки милосердность Твоя. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, бо навеки милосердность Твоя. За грех безверия, за знищення віри у серцях дітей і молоді, за те, що погаджали Твоїми заповідями у нашому особистому і громадському житті, що не імкнулися усе більше познавати і любити Тебе, хоч ми з'єднані з Тобою пресвятий Христ. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, бо навеки милосердность Твоя. Зазнавав у свята у неділі, праз необов'язкову працю і занедбання святої мши, за негодне приймання святої комунії, за всілякую обияковость у односинах до Тебе, присутного в найсвятейшем сакраменте. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, бо навеки милосердность Твоя. За разбитье суженства и порушение суженской верности, за забойство ненародженных детей, за грех пьянства, за распусту и за кожний древний приклад, який ми дали нашим ближнім. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, бо навеки милосердность Твоя. За недоход мужности у вызнавании Тебе и отказности за Твой костел, за то, что ставили материальные коштовности души за Тебе, за выяковость батьков и дорослых до христианского выхования детей и молоді, за то, что не свідчим об Тебе у свете, який нас окружає. Даруй, Пане, даруй народу Твоему, бо навеки милосердность Твоя. Сердце Иисуса, годное наибольшей любови, у знак нашей вдячности и деля направы крылья, учиненной Тебе нашими провинами, отдаем Тебе наше сердце и, обещая больше николи не ображать Тебе, просим, умацуй нас в этом постановлении, веки живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтаря. Мы Твоя властность, и Тебе належить хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, тобі ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погаджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу наиласкавейше, и притули всіх до святого серця Своего. Благодаруй путь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступились от Тебе, але й сынам марнотравным, які Тебе покинули. Да поможи ковьярной душе вернулись яны в Батьковский дом и не загинули от нестачи и голода. Будь благодарен для тих, хто повелковиці про зв'язку отлучився от Тебе. Приведи их до пристанку правды и единства веры, как будто настала научание этим пастырь. Одари костел Твой беспечной свободой, дай всем народам супокой и сгоду, ученикам на всей земле от края до краю, один усносился голос. Хвала Божьему сердцу, Разъявое пришло для нас спавление, Ему хвала и пошана на веки. Аминь. Святый Боже, святый Боже,
Ciebie Boga prosi, wysłuchaj nas, Boże. Наверное, до беззаганного зачаття Найсвятейшої Панни Марії день п'ятий, ахвяруємо эту новину у інтенції нових святих покликанням до служби святарської і законної, а для покликаних вірності Богу і святості життя. О Марія, ти по волі самого Бога стала зачиненим садом і обіцяним раєм, у який не имел доступу коварный смей. Просим Тебя, Мати, борони наши души от зломысленных справов злого духа, как мы николи не стали его охраняем. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобой, Благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в великой смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была справедливу теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. молись за нас, беззаганная Панна, Как стали мы годными обетованием Христовым. молимся, Боже наш Отче, Ты праз беззаганное зачатие Наисвятейшей Панны Марии подрыхтовал годное место пребывания для своего Сына, а враз будучи заслуги смерти Христа, заховал ее до всякого греху, дякуючи ее заступництву, дозволь и нам привести до Тебя лишь чистым сердцем, праз Христа Пана нашего. Аминь. Таємницю сакрамента, Господи наши все, Тратисмо старое право, Боже новый сохранен, что нам разум не тумачить, свято веры принеси. Богу вечному Троице, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разам, Творцу вечного жития, Духу, что и помолись, да Отцу вечного светла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам вспомнить свои муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановывать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе днем Твоего откупления, який живешь и владаешь с Богом Отцом, у едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Аминь. Славим Бога, Божий Матерь, о хлебе нашей вы, у сакраменте, слава